Засідання конкурсної комісії було публічним, тож на порушення звернули увагу десятки активістів. Одна учасниця пропустила презентації кандидатів і прийшла лише на голосування. Деякі члени журі були упередженими, серед них не було професіоналів. Один із кандидатів не представив програми розвитку закладу, тож члени комісії робили вибір наосліп. Пан Юліан не представив на цьому останньому 23-го числа засіданні, не представив свою програму розвитку. Тобто він говорив за минулі досягнення, а точніше, це були досягнення, напевно, 20-річної давності. У міськраді тепер розслідуватимуть, чи відбулися порушення закону під час конкурсу. Ми створимо робочу групу, яка, власне, береться тиждень провести таке так зване розслідування, адже ми зацікавлені і відстоюємо позицію закону України про культуру, і ми хочемо, щоб кожна стаття і кожна буква закону була дотримана. До комісії увійшли по три представники від міської ради, громадських організацій та трудового колективу органного залу. П'ятеро із дев'яти віддали свій голос чинному директору установи Юліану Винницькому. Для міської ради критично важливим є дотримання закону. Ми не обговорюємо тут і не будемо обговорювати в майбутньому конкретне рішення того чи іншого члена конкурсної комісії. Це його вибір. Така процедура обрання директорів культурних закладів діє вже рік. Щоб уникнути цих ситуацій, до закону пропонуватимуть правки. Чіткіше окреслять категорії громадських організацій, які можуть претендувати на участь у виборчій комісії, щоб збільшити кількість професіоналів. На превеликий жаль, велика частина конкурсів, де колишні чи багатолітні, чи багатодесятилітні керівники установ лобіюють, власне, не інтереси розвитку інституції для загального добра, а лобіюють своє власне місце перебування, свою позицію. Виконувач обов'язків директора органного залу запевняє, конкурс на посаду пройшов прозоро і хоч не представив програми розвитку, покидати місце директора не збирається. Я з приємністю зустрінуся з робочою групою, покажу їм, принесу, що вони забажають. Я схвалюю це. З одного боку, а з другого боку бачу в тому затягування оголошення переможця. Інший кандидат на посаду Іван Остапович чекатиме на рішення робочої групи. Якщо порушень у засіданні не знайдуть, звертатиметься до суду. Вважаю, що ця структура не до кінця і не сповна розкрита, і громадськість Львова потребує того, щоб ця структура, цей мистецький дім, працював на повну. Рішення робочої групи оприлюднять наступного понеділка. Ірина Ващишин, Софія Трощук, Юрій Олійник, Західнет новини.